Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль. Студії для вас працюють Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Коцовська. І у цьому випуску дивіться про таке. Вибите скло, викрадений відеореєстратор і 1000 гривень. Невідомі пошкодили авто батьків Віталія Гнатишина, якого торік вбили в Тернополі. Пов'язуємо з тим, що це є перша погроза застереження нас, щоб ми зупинили журналістів і зупинили свою діяльність. Поліцейські розшукують чоловіка, який повідомив про замінування 2 університетів у Тернополі. Прийшов поступати, сказали всередині, що будівля замінована, і сказали виходити. У шумській громаді почали сортувати сміття. Для цього там встановили 16 спеціальних майданчиків вартістю 480 тисяч гривень. Це є дуже добре для довкілля, оскільки сортується сміття. Рятувальники з 16 областей змагаються у Кубку України з пожежно-прикладного спорту, який вперше стартував в Тернополі. Невідомі пошкодили авто батьків Віталія Гнатишина, якого вбили біля нічного клубу «Алюр» в Тернополі торік. З автомобіля, припаркованого біля будинку на вулиці Ярмуша, 7, також викрали відеореєстратор та 1000 гривень. За словами матері загиблого Галини Гнатишин, в такий спосіб їх хочуть залякати. Подробиці знає Любов Гадомська. З батьками загиблого Віталія ми зустрілися в обласному управлінні поліції. Галина Гнатишин розповідає про те, що у припаркованій поблизу їхнього будинку машині побите скло, сьогодні о 8 ранку їм повідомили сусіди. Пов'язуємо з тим, що це є перша погроза застереження нас про те, як нам попереджали і казали, щоб ми зупинили журналістів і зупинили свою діяльність в зв'язку із тим, що ми ліземо не ту справу. За словами Галини Гнатишин, отримувати усні погрози вони почали 2 місяці тому. Почалися ці погрози після того, коли ми почали заявляти про третю особу, яка не тільки є свідком, але і співучасником цих даних осіб. Речник Нацполіції області Андрій Василик повідомив, слідча група, яка виїжджала на місце події, зафіксувала 2 пошкоджених автомобілі «Рено». В автомобілі заявниці було приспущене бокове вікно, понищено панель в автомобілі, також зник відеореєстратор та близько 1000 гривень. В іншому автомобілі було розбите заднє праве вікно. Батько Віталія Гнатишина показує автівку, припарковану біля їхнього будинку на вулиці Ярмуша, 7. Панель повністю розбита наша. Забрали відеореєстратор і бачу, що в тім бардачку у нас стояв там гаманець, і там теж вони забрали речі. Гроші забрали. Скільки? 1000 гривень. Відеореєстратор взяли, щоб знати, де ми пересуваємося, з ким ми зустрічаємося, там все, куди ми їздимо, там все може бути збережено у пам'яті. Михайло Гнатишин розповідає, сусідська автівка, також марки «Рено», була припаркована при дорозі. І, за його словами, розбили в ній скло випадково. Батьки Віталія Гнатишина кажуть, незважаючи на погрози, далі наполягатимуть, аби покарали усіх, хто причетний до загибелі їхнього сина. Нашу дитину вбили просто так ні за що, і ми зупинятися не збираємось. Ми будемо далі робити все для того, щоб дійсно дійти істини правди. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. Як повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик, цю подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України. Вона передбачає штраф до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправні роботи на строк до 2 років, або позбавлення волі на строк до 3 років. Нагадаю, Віталія Гнатишина побили торік в ніч на 30 червня біля нічного клубу «Алюр» в Тернополі. Від отриманих травм хлопець помер в лікарні. Поліція затримала 2 підозрюваних – Сергія Терендеха і Володимира Білішевича. Сергію Терендеху, який перебуває в Чортківському слідчому ізоляторі, інкримінують 2 статті Кримінального кодексу України. Це хуліганство, скоєне групою осіб, і умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимир Білішевич під домашнім арештом, йому інкримінують 3 статті, погроза вбивством, хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї і носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу.
Поліцейські розшукують чоловіка, який повідомив про замінування двох університетів в Тернополі, розповів речник Нацполіції області Андрій Василик. За його словами, о 15-й годині поліцію викликали працівники Тернопільського медичного університету, о 16-й годині на лінію 102 подзвонили працівники технічного університету. Там працювали кінологи і слідчо-оперативна група, вони евакуювали викладачів та абітурієнтів, з'ясували, що ці університети не були заміновані. Детальніше у сюжеті. Вибухотехніки з кінологами обстежують територію медичного університету. Поступило повідомлення від працівників медичного університету про те, що їм на електронну адресу прийшло повідомлення про замінування їхнього корпусу. Одразу на місце події виїхала патрульна поліція, слідчо-оперативна група, працівники вибухотехнічного відділу, кінологічний центр. Приміщення медичного закладу було обстежено. Жодних вибухонебезпечних предметів чи підозрілих предметів виявлено не було. Близько 16-ї години поліцейські отримали повідомлення про замінування технічного університету і виїхали на місце події, каже Андрій Гаврилюк. З приміщення університету евакуювали людей. Вивели всіх. А всіх це скільки? Ага, їх не рахував. Прийшов поступати, сказали всередині, що будівля замінована, і сказали виходити всім людям. Ходіть. Ми зараз біля технічного університету. О 16:20 людям дозволили зайти всередину. Цю подію поліцейські внесли до реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 258 «Терористичний акт», повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. Соломія Струс, Андрій Прокопів, новини. Частина 2 статті 258 Кримінального кодексу України «Терористичний акт» передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 12 років, повідомив Андрій Василик. Шумська об'єднана територіальна громада – перша в області, де жителям роздали індивідуальні контейнери для сміття і встановили майданчики для сортування сміття. За кошти з міського бюджету придбали сміттєвоз, з фонду програми «Добре» закупили 1350 індивідуальних контейнерів для сміття і 16 майданчиків для сортування сміття, розповів представник програми «Добре» Олег Процик. У цій громаді побувала і наша знімальна група. Це Людмила Штогун. Понад 10 років живе у Шумську. Отримує контейнер для сміття. Підписуйтеся за цей контейнер. Будь ласка, приймайте. Це ваш, будете користуватися. Ми будемо приїжджати, ви забирати мусор. Грузили свою власну машину, заправляли в бензину, вивозили, звісно, за Шумськ, тому що сміттєзвалище не в самому Шумську. Там треба було платити кошти певні за те, що свої побутові відходи вивозиш. І, звичайно, це тратилися кошти і час, і це. Тепер це значно полегшує наше життя. 7,99 – це за місяць, я так розумію. Це досить символічна плата за такі послуги. Жителям Шумська роздали 120 індивідуальних контейнерів. Також у місті встановили 8 майданчиків для сортування сміття. Одним із них користується Олена Гром'як. Це в нас контейнер для паперу. Ми сюди викидаємо сортований папір. Попередній був для скла, і тут у нас є пластик. За ці контейнери ми не платимо жодних коштів, оскільки вони тут поставлені для сортування відходів. Ми задоволені, оскільки раніше ми були так прив'язані до машини, яка приїжджала забирати, а зараз в будь-який момент ми можемо вийти, винести відходи. Першим селом на Шумщині, жителі якого у межах цього проєкту уклали угоди та отримали смітники, є Рохманів. Там індивідуальними контейнерами уже користується 86 людей. Ми знаходимося у селі Рохманів Шумського району на подвір'ї Ірини Волос, яка уже тиждень користується ось цим контейнером для сміття. Чи добре, що виділили кошти саме на це? Чи є, можливо, інші нагальніші питання? Ну, нагальних питань завжди вистачає, а добре, що почали з цього хоча б. Буде менше сміття в селі. Хороша справа зробили люди. Було дуже тяжко вивозити це сміття кругом, і сміття кругом було кругом нашого села. Ми от сортуємо, тут у нас пластик, зараз тут у нас стекло.
Непотрібний пластик, папір та скло Ірина Волос виносить у контейнери для сортування сміття, які неподалік її будинку. У нас є два майданчики для роздільного сміття. Один знаходиться біля приміщення школи, а другий майданчик ми поставили при в'їзді села, де сходяться вулиці Садова і Центральна. Сміття, яке жителі Шумської громади сортують, комунальники возять пресувати у Шумськ. Це працівник комунального підприємства «Шумськкомунсервіс» Володимир Садовий пресує пластик. На тиждень машина, ну, буває більше. Як коли? Получається, з двох мішків один тюк у нас з того пластику. Процедура проста. Перебрали, закинули, спресував, вон тюк поставили на місце. Нам це преса дали в Дубно. От ми їм безплатно віддаємо пластик, ну, прес дали для того, щоб зменшити навантаження на сміттєзвалища. Володимир Німець каже, у межах цього проєкту за кошти з міського бюджету 1,5 мільйона гривень для громади придбали новий сміттєвоз. Раз в тиждень чи я будемо збирати, об'їхали сітки, зібрали пластик, другий раз світло, третій раз бумагу. Будемо привозити сюди і будемо сортувати. Представник програми «Добре» Олег Процик каже, на індивідуальні контейнери та майданчики для сміття для жителів Шумської громади із фонду програми виділили 2 мільйони гривень. Уже витратили 1,5 мільйони. До кінця вересня планується дозакупити ще 10 контейнерних майданчиків і приблизно десь до 700 індивідуальних. Ми будемо бачити, наскільки ми дійсно можемо збирати цього сміття, яке підлягає повторній переробці. І відповідно до цих об'ємів буде заключатися відповідні договори з фірмами на їх приймання. Вже після того, як ми оголосили, що у нас проект діє, до мене дуже багато є дзвінків, звернень інших різних фірм, і ми, звичайно, будемо вибирати привабливі цінові пропозиції, щоб десь дійсно ним заробляти. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини. Індивідуальні смітники поки що роздали жителям Шумська і Рохманова. Олег Процяк каже, один такий контейнер вартує близько 600 гривень. Майданчик з трьома контейнерами для сортування сміття – близько 30 тисяч гривень. Із 16 майданчиків для сортування сміття зараз є 8 у Шумську, 2 у Рохманові, 2 у Брикові та по одному в Онишківцях і Кордишеві, Новоставі, Потуторові, Блужівці. Ще таких 5 майданчиків буде в Шумську та по одному у селах Круголець, Шумбар, Обич, Сураж, Бриків. За словами Олега Процика, програма «Добре» в Тернопільській області діє з 2016 року, у Шумській громаді – 2 роки. Вона фінансово допомагає об'єднаним територіальним громадам до 2021 року. Цю програму планують завершити. Кошти на неї виділяє агенція США з міжнародного розвитку. Олег Процик каже, поліпшувати якість послуги, поводження з твердими побутовими відходами, спільної з Добре розпочинають Теребовлянська і Підволочиська громади. У Теребовлю за кошти програми сьогодні привезли 1000 індивідуальних контейнерів, їх ще не роздавали. Для Підволочиської громади з фонду програми вже придбали сміттєвоз за майже 2 мільйони гривень. Нацгвардієць із Тернопільщини, якого знайшли із пораненням у голову 29 липня на Одещині, сьогодні помер у лікарні. Про це нам повідомив пресофіцер Південного територіального управління Нацгвардії України Володимир Білов. Близько півночі сьогодні пішов з життя військовослужбовець військової частини 3014, який внаслідок необережного поводження зі зброєю отримав вогнепальне поранення 29 липня. Досудове розслідування Національної поліції, а також службове розслідування Національної гвардії продовжується. Всі витрати на поховання та транспортування командування та особовий склад НГУ бере на себе. Якщо військовослужбовці захочуть, виявлять бажання, то на Тернопільщині, там, де він народився та проживав, там буде поховання, можливо, там вони з ним зможуть проститися. Нагадаю, 29 липня у Київському райсуді Одеси близько 12-ї години знайшли з вогнепальним пораненням у голову нацгвардійця, солдат родом із Тернополя. У суді Одеси служив із 24 липня 2019 року. За попередньою інформацією, військовий стріляв з табельної зброї пістолета Макарова. Правоохоронці кваліфікували подію як самогубство, повідомив пресофіцер Південного територіального управління Нацгвардії України Володимир Білов. Двадцять рятувальників із 16 областей змагаються за Кубок України з пожежно-прикладного спорту. Змагання стартували сьогодні в Тернополі. Як це було, бачила Світлана Лазорик. Змагання з пожежно-прикладного спорту відкрили о 13-й годині на центральному стадіоні.
Ви бачите, що вже розпочалася естафета 4 по 100. У ній бере участь 16 команд, які зроблять 32 забіги. Естафета передбачає, що учасники долають 4 етапи по 100 метрів з перешкодами, передаючи один одному пожежний ствол. На першій 100-метрівці – перешкода будинок. На другому етапі учасник долає 2-метровий паркан. Далі він минає колоду і прокладає пожежний рукав. У нашої команди сталася невдача на третьому етапі. Не підхватив учасник рукав і час не той, на який ми сподівалися. На останньому етапі учасники гасять полум'я. Тут багато чого впливає, факторів дуже різних, тому що в один момент може змінитися напрямок вітру, треба змінювати сторону, з якої гасиш, і силу подачі гасячої речовини. Результатом не дуже задоволений, в зв'язку з тим, що якраз коли підбігав до противня з пожежею, то посилився вітер і саме цим зніс струю вогнегасячої речовини. Перше місце в естафеті здобула збірна команда з Києва. Друге дісталося рятувальникам Волинської області. Та третє виборола команда Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Світлана Лазорик, Андрій Бодак, новини. Змагання з пожежно-прикладного спорту в Тернополі триватиме до 6 серпня, повідомила речниця пожежно-рятувальної служби в області Ірина Крупа. За її словами, Кубок України з пожежно-прикладного спорту стартував у 2005 році. В Тернополі змагання організували вперше. І 8 волонтерів з Нідерландів приїхали на Тернопільщину, проводять 10-денний літній табір для 35 дітей з інтернатних закладів. Сьогодні таборовики відпочивають в санаторії в Кременці, повідомив співорганізатор табору Андрій Назаренко. Волонтерка Лота Фінекам розповіла, чому вирішила взяти участь у проєкті. Ми волонтерська група, ми граємося з дітьми з ваших інтернатних закладів. Ми привезли багато речей, щоб розважати їх. І ми справді дуже щасливі, що можемо допомагати їм гарно проводити час разом тут. Тому ми тут так-так, і я насолоджуюся цим справді. Серед розваг у таборі катання з гірки на мильній воді, бадмінтон і футбол. Дванадцятирічний Андрій Швець – учасник табору з Кременця. До нас приїхали волонтери, нам дуже цікаво. Вони проводять з нами дуже веселі ігри і нам дуже весело. Співорганізатор табору Андрій Назаренко розповів про співпрацю з волонтерами. Благодійний фонд «Майбутнє сиріт» вже 10-й рік поспіль проводить благодійний табір з голландськими волонтерами з міста Ахтервел і Лузден. Кошти вони збирають у себе в країні, в Нідерландії, під час різних благодійних ярмарок. І за ці кошти приїжджають і проводять табір для цих дітей. Також привозять з собою повністю всі спортивний інвентар, інструменти для проведення майстер-класів, ігр. І також вчать дітей іноземної мови. Діана Ярошенко, новини. Фонд «Майбутнє сиріт» почав діяти 26 квітня 2006 року. Він займається соціальною адаптацією випускників інтернатних закладів, повідомив Андрій Назаренко. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 20:30. Побачимось.